Дорогі друзі, триває 32-га доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби стан положення та характер дій противника українських військ не змінився, за єдиним маленьким виключенням. Наші війська розпочали маленькі тактичні, але контрнаступальні дії на Сумській, Харківській області, продовжують їх відповідно в Київській області і в Херсонській області. Тобто ми йдемо в маленький, але контрнаступ. Противник після офіційного повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації про перенесення зусиль на схід України зараз вдається до двох головних завдань. Перше – це оточити наші війська в зоні ООС, добити Маріуполь і утримати оборону в районі Херсона на півдні, тому що ці питання пов'язані між собою. Якщо впаде оборона противника на півдні, то і його становище навколо Маріуполя сильно погіршиться. Вони це розуміють, вони це роблять, вони це офіційно заявили. Це означає наступну річ. Перше. З одного боку, це дає нам надію в районі Києва, Чернігова, Сумщини, Харківщини, що ми позбудемося тут ворога, виб'ємо його звідси. По-друге, це означає можливе потенційне ускладнення або різке ускладнення обстановки довкола Маріуполя і зони ООС. Воєнно-політичне керівництво України, командування Збройних сил і Сил оборони розуміє цю ситуацію добре, вживає відповідних заходів. Але хочу сказати, що найближчі тиждень-два будуть нерівномірними. Будуть поступати як повідомлення про те, що ми перемагаємо і контратакуємо, і контрнаступаємо на деяких ділянках, звільнюємо свою землю від противника. А по-друге, буде поступати інформація, що на деяких ділянках фронту, зокрема на Сході, ситуація далеко непроста. І до цього потрібно бути емоційно, і організаційно, і свідомо готовими. Тримаємося, підтримуємо Збройні Сили України, Сили оборони і місцевих мешканців, які знаходяться в зоні активних бойових дій або під тимчасову окупацію, і тримають там нашу з вами оборону доступними їм засобами. Насамперед тим, що вони не здаються, як мешканці Славутича, які виженули російських загарбників зі свого міста громадянським спротивом, за що їм честь і хвала. Держава піклується про громадян, держава закликає і завлікає міжнародні організації, лідерів провідних країн світу, міжнародні гуманітарні організації для надання допомоги, зокрема, евакуаційних коридорів з Маріуполя і з інших міст, про що щоденно повідомляє віце-прем'єрка, міністерка з питань окупованих, тимчасово окупованих територій, пані Ірина Верещук, яка робить величезний труд. Що я хотів додати, оскільки ми на деяких ділянках пішли в контрнаступ, і це означає, що буде багато полонених. Я хотів би ще раз нагадати всім нашим військовим, цивільним і силам оборони, що знущання над полоненими є воєнним злочином, який не має амністії згідно міжнародного права і не має терміну давності. Нагадую всім, що ми європейська армія європейської країни. З полоненими поводимося згідно Женевської конвенції. Які б у вас не були особисті емоційні мотиви. Все буде Україна. Віримо в керівництво, віримо в Збройні Сили, віримо в народ України, зрештою в наш з вами. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями і до нових зустрічей.